Слава Богу! Декілька неділь назад ми з вами дивились на місця писання, які говорять про соблазни або спокуси на українській мові, які мають прийти в наше життя. І Біблія говорить, що вони мають прийти. І дуже важливо, як ми до них відносимося, або яке наше відношення до цього, як ми їх переносимо і який результат цього. Неможливо прожити життя і ні в чому не мати соблазнів або цих спокус. Навіть будучи на землі, Ісус Христос, Він також, диявол приступав до Нього і спокушав Його. Багато апостолів мали одинакові спокуси, я маю на увазі, що багато їх було, і важливо було, як вони їх переносять. Але в своєму слові Ісус Христос до Матфія, Він звертається в 18 розділі 7 вірша. Він трошки по-другому вже говорить до своїх учнів, до тих, хто за ним послідували. І Він говорить, що 18 розділ Матфія, 17 вірш, 7 вірш. Горе тому, горе міру від соблазнів, ібо надобно прийти соблазнам. Ми бачимо, що Христос каже, що ці соблазни прийдуть. Але в другій половині Він говорить, но горе тому чоловіку, через которого соблазни приходять. Ми бачимо, що є дві позиції, про які ми з вами говоримо, що можуть бути речі, які нас можуть соблазняти, і ми можемо бути тими людьми, на яких ці соблазни можуть діяти. Але Христос говорить і другу сторону цієї проблеми. Він каже, що ми самі, як люди, Він говорить до віруючих людей, можемо бути соблазнами. І Він говорить, що горе тим людям або тій людині, через яку ці соблазни приходять. І в Луки, уже 17 розділом, 1 і 3 вірш, Ісус Христос ще серйозніше ставить питання. Там Він говорить, що просто горе. Яке горе, не акцентується, але не зовсім добре. Дивіться, що говорить ще набагато серйозніше. В 17 розділі Христос говорить, сказав також Ісус ученикам своїм, невозможно не прийти соблазнам, но горе тому, через которого они приходят. И другий вірш. Лучше было бы ему, если бы мельничий с жерном повесили ему на шею и бросили его в море, нежели чтобы он соблазнил одного из малых этих. І третій вірш. Наблюдайте за собою. Чаще за все ми, як люди, наблюдаємо за кимось другим. Як хто діти, як хто говорить, яка поведінка, як він відношення, як він до мене відноситься. І коли буває, спитаєш про того чи іншого чоловіка, ми можемо розказати практично все. Але тут Христос каже, що ви наблюдайте за собою. Не за товаришем, який поряд, не за людиною, яка біля вас, або яка живе рядом, або сидить рядом, або ходить рядом. Тому що ми будемо відповідальні за себе. Ми не будемо відповідальні за дії того чи іншого брата, ми будемо відповідальні на себе. Тому Христос говорить, що наблюдайте за собою. Я не знаю, що може бути гіршого, якщо повісити людині на шию цей камінь жернов. Там на окружній, я завжди, там далеко, де я живу, продають такі антикварні речі, старинні речі. Сьогодні ці жернова вже, напевно, не в моді, їх не використовують, більш механіка. А там стоять, продаються ці мельничні жернова або каміння, які
мелють це зерно. І там починається з такого камінця і закінчується там чуть ли не метровими або півметровими камінням. І завжди проїжджаючи, дивляться на цей ряд цих камінців, цих зернов, мені приходить на думку це місце писання, що краще для вас. Я абсолютно не можу зрозуміти, як може бути, що може бути гірше, чим коли нам повісять цей камінь на шию і кинуть в море. Шансів випливти немає, шансів спастися немає, але Христос каже, що краще хай це буде для вас, чим хтось може соблазнитися через вас, або ви можете бути соблазном для когось з малих сіх. Тому ми бачимо, що дуже серйозно підходить Біблія, і Ісус Христос нагадує, наскільки це серйозно не бути об'єктом соблазна для людей, які приходять в церкву. Сьогоднішній світ, він наповнений різними речами, які ми деколи не можемо пояснити, деколи не можемо зрозуміти і часто не можемо навіть прийняти. Біблія нам дає деякі прямі вказівки, що робити тут, як відноситись до цього, або як відноситись до цих речей, або до тих речей. Але деякі моменти, які не можна сказати як біле-чорне, що це так, або по-другому, наприклад, блуд, кража, там, лихаїмство, сквернослові, ясно, це гріхи, за які люди несуть відповідальність, і в церкві можна виставити якісь дисциплінарні взискання за те, що люди, якщо люди будуть перебувати в цьому. Але є речі, які неможливо сказати, що це гріх, тому що Біблія прямо не говорить. І люди частенько оперують цим, і буває, що говорять, що нічого в цьому поганого немає, Біблія прямо це не говорить, тому і в цьому нема нічого поганого. І буває, що навіть такі речі, прості речі, але люди можуть мати з цим проблеми. Деякий час ми були в Фінляндії, і якщо хто був, то хор наш був, і я вам скажу, що кращої кави або кофе, чим в Фінляндії, я ніде не пив. Настільки все адаптовано, настільки воно підходить під їхню воду, і ми, переїжджаючи з церкви в церкву, завжди давали нам каву. Ну і брати там, ну, напивалися цієї кави, тому що кращої, ну, просто немає. Я так думаю, я не зустрічав. І одного брата з Фінляндії, який був з нами, ми запитали, чи ти будеш пити каву? А він сказав, ти знаєш, що я і не курю. Ми, як? І він почав пояснювати, що для нього пити каву – це на рівні того, що курить. Він почав пояснювати, що є там кофеїн, є речі, які там стимулюють щось, є речі, які, від яких людина стає заложником. І ви знаєте, подумавши, я знайшов, що є в цьому сенс, тому що я бачив людей, які не встигли проснутися, або ще очі протерти, вже вони біжать до кофеварки для того, щоб напитися кави. Їдеш на машині, зупинись, тому що я хочу кави. Якщо нема кави, то людина починає, ну, як вести себе зовсім незрозуміло. Дай мені попити каву. Причина залежності. І ці люди пояснюють, ми не п'ємо кави, і рахуємо, що люди, які п'ють каву, вони знаходяться в якійсь залежності від того кофеїну або від тих речей, якими наповнений цей напій. І вони кажуть, що я і не курю. Я зрівнюю те, що пити каву, це те саме, що курити. І ви знаєте, я подумав, що для нас немає, абсолютно в цьому нема проблеми, абсолютно нема ніякої гріха, а от для цих людей є. І подумавши, я подумав, якщо я прийду до цієї людини додому і прийду з чашкою кави, принесу з машини і почну перед ним пити, то чи правильно я поступлю? Для мене абсолютно нема різниці, а як буде для нього? Ви знаєте, що ці речі, на перший погляд, такі прості, вони можуть бути соблазном для людей, які кругом нас. Я не скажу, що для всіх, але для деяких. І треба те, що Христос каже, наблюдайте або спостерігайте за собою, щоб ми не стали тим об'єктом, через якого можуть бути ці соблазни. І Біблія нагадує вже в Новому заповіті, 1 Коринфянам, 8 розділ, де апостол Павло говорить про ситуацію, яка склалася в Коринфській церкві. І ця ситуація, на перший погляд, проста,
А на другий погляд, коли роздивлятися, що не так вона і проста. І це ми говорили про те, що пити, а ви знаєте, проблемою була що? Їжа. Проблемою була їжа. Ну, якщо подумавши, якою проблемою для соблазна може бути їжа? Що може бути соблазном їсти? Але сьогодні в світі, так як за їжу, ніде ніхто не говорить. Реклама говорить про те, що можна їсти, а що не можна. Де дешевше купити, а де краще купити. Люди сьогодні рекламують книжки, видання, ксероксять різні статті, які говорять, як не їсти для того, щоб похудати, як не їсти для того, щоб бути здоровими, як не їсти для того, щоб спати добре, щоб серцево-судинна система працювала. І навіть в Америці мені брати говорили, що один із людей, він зробив цілий бізнес, чуть ли не мільйонером став, коли він на основі Божого Слова, якихось своїх відкриттів, він випустив книжку про дієту, духовна книжка, як би він називав, і він почав розпространяти в церкві, що люди, які будуть їсти так, як по цій книжці, то вони будуть мати дуже добрий вигляд. І ви знаєте, люди масово почали скупати ці книжки. І Біблія нам нагадує ще деякі місця, де їжа ставала цим камнем преткновення або соблазном. Пам'ятаєте, коли апостоли, які прийшли до язичників, і де був Петро, і Павло прийшов, він каже, що Петро їв з язичниками, а коли прийшли іудеї, він почав їх сторонитися. Там не говорить, що перестав общатися, але перестав їсти з ними. І в цьому ми бачимо, що ця їжа, вона могла б стати цим якимось знаком, для якого люди могли б мати ці соблазни. І там виникли серйозні суперечки. Апостол Павло почав говорити про лицемірство, яке зробив Петро, а потім ще і іудеї, які послідували його прикладу. І це стало причиною якогось конфлікту в церкві. Також пам'ятаю дії апостолів 6 розділ, де із-за їжі, яка роздавалася серед людей, також виник конфлікт. Ми бачимо прості речі, а їжа вона ставала якимсь перепоною. 11 розділ 1 Коринфянам, пам'ятаєте, вечеря Господня. Одні приходили, їли, а другі оставалися голодні. Знову причина. І знову їжа стає якимсь тим знаком, який може привести до цих конфліктів або проблем, які можуть виникати між братами і сестрами. І те, що говорить Біблія в 1 Коринфянам 8 розділі, вона важлива для кожного з нас, де описується ситуація, яка стала в Коринфській церкві. Коринфська церква була наповнена людьми, які прийшли до Ісуса Христа не тільки з іудейства, не тільки з євреїв, а також з язичників. І той світ був наповнений цими всіма обрядами, цими всіма справами, які зв'язані з цими ідолами, з цими храмами, де люди приходили, приносили якісь жертви, приносили якісь обряди, проходили. І також там було м'ясо, яке вони приносили. І коли вони приходили і проходили цей обряд через ці жертвоприношення, а людей було багато, відповідно, і м'яса було багато. Частина спалювалася, частина віддавала священникам на потребу, і частина залишалася тим людям, які приносили, були в цьому жертвоприношенні, приймали участь. І коли цього м'яса було сильно багато, коли його ставало надлишки, а ми знаємо, що Восток – це країна дуже жарка, щоб воно не залишалося, вони брали це м'ясо і несли на торжище, на базари, продавали, несли в ці їхні капища або на нашій мові в ці місця кафе або де їли, і вони продавали це м'ясо. Мало того, це м'ясо цінилося тим, що в той час язичники рахували, що ївши це м'ясо, ти можеш разом з м'ясом з'їсти якогось демона або якусь нечисту силу, тому коли вона пройшла обряд очищення, вона вважалася чистим. Але це для них. І деякі люди, які приходили з язичників,
які участвували в цих обрядах, які проходили через це, які були учасниками цих капищ, які були учасниками всього цього ідоложертвення або жертвоприношень, прийшовши до Ісуса Христа, вони зрозуміли, що це був для них гріх. Їхня совість говорила їм, нижче ми читаємо, Біблія говорить про це, що їхня совість почала осуджувати їх, що вони не повинні це їсти. І вони приймали собі рішення, що вони не повинні там їсти це м'ясо, яке мало якусь часть або мало якесь участь в цих процесах цього жертвоприношення для ідолів. І вони не хотіли оскверняться, рахували, що ївши це, вони оскверняються. Іудеї були свобідні від цього. Вони ніяких цих участь в цих жертвоприношеннях не приймали, вони ніякого відношення до цього не мали, тому для них їсти це м'ясо було абсолютно нормальними речами. Навіть ще були задоволені, тому що воно було, напевно, дуже добре. І апостол приводить ситуацію двох груп людей. Одна рахує, що їсти це м'ясо – це гріх. Совість починає їх осуждати або їх мучити. А друга частина рахує, що їсти це м'ясо – це є нормально. Абсолютно ніякої в цьому проблем немає. І апостол Павло своєї точки зору або свого погляду він підтримує тих людей, які кажуть, що м'ясо їсти це можна. І причини виставляє дуже прості. Ніяких ідолів немає. В світі ніяких ідолів немає. Є тільки один Бог. Є тільки один Ісус Христос. Тому те, що вони там робили, це просто людські якісь речі. Абсолютно нічого відношення до святині або до чогось духовного вони не мають. Але з другої сторони апостол Павло підходить трошки по-іншому. Декілька місяців назад, а можливо вже трошки більше року, будучи в Англії, цей чоловік, який там на складі завідує цією всею гуманітарною допомогою, який відповідає за ці, куди що посилати, куди що приймати, він підізвав мене і каже: слухай, в мене є тут декілька тонн рису, декілька тонн вермішелі і декілька тонн різних круп. Ти нормально, якщо ти на Україну їх будеш забирати? О, так, да, ясно. Рис високої якості, вермішель італійська, чому ні? Там ячмінь десь, чи ця крупи, там, чи чечевіца з Індії, о, слава Богу. Слухай, але є одна деталька. Яка? Ти знаєш, що ці продукти до нас прийшли з Шотландії? Ну, нормально, але з буддийського храму. В Шотландії величезний буддийський храм, він один з самих великих Великобританії. І всі індійці, там велика діаспора, вони в свої свята приносять цей рис або вермішель, або ці крупи приносять цей храм для цих поклоніння тим ідолам. І приносять той храм це. В них стільки багато, що вони не можуть все з'їсти або додіти, і вони нам дзвонять, кажуть: заберіть, комусь віддайте. Ти будеш брати це м'ясо, цей рис або це? Ну так, да, ясно, чому ні? Біблія говорить, що ідол в світі нічого, ці буддисти ніяких тих божків немає, тому це все абсолютно немає ніякої різниці. Слава Богу, дякуємо, і ми забирали. І нема абсолютно проблем, для нас було це їсти. Але для деяких людей, можливо, виникали деякі проблеми. Тому апостол Павло своєю точкою зору свого знання, і в першому вірші він говорить одну з самих таких основних того, що він говорить до людей. Перший Коринфянам 8 розділ, перший вірш, він говорить, що о ідоложертвенних яствах ми знаємо, потому что мы все имеем знание, но знание надмевает, а любовь назидает. И мы видим, что далее, если читать, апостол Павло пояснює свою позицию, пояснює те, що він говорить по відношенню до того, цієї ситуації, яка сталася. І, можливо, ті люди, які читали цей лист, в Коринфі вони були раді, тому що все, що говорив Павло десь до 10-го вірша, воно підтверджувало їхню думку. Їсти можна, абсолютно нема проблем, абсолютно нема ніякого гріха, але він в кінці починає говорити щось зовсім інше. І дивіться, що він говорить уже 10-й вірш. «Ібо якщо хто-небудь увидит, що ти, імея знання, сидиш за столом в капище, то совість його, як немощного, не розположить ли його єсть ідоложертвенне? І від знання твоєго погибнет немощний брат, за которого умер Христос.
А согрешая таким образом против братьев и уязвляя немощную совесть их, вы согрешаете против Христа. І апостол Павло розвертає трошки по-іншому цю сторону цієї проблеми. Він каже, що їсти нема абсолютно ніякої проблеми. А коли брат, якого совість за це судить, він, побачивши, що ти це робиш, і приходить і буде робити те ж саме, по його совісті він буде чинити гріх. І таким чином ти согрішаєш проти свого брата. А согрішає проти свого брата, ти согрішаєш проти Ісуса Христа. І в перший вірш говорить, що ми можемо знати, мати знання. Ми можемо якусь свою позицію відносно того чи іншого доказати навіть на основі Слова Божого настільки ясно, настільки чисто, настільки правильно, що не останеться сумніву, що все нормально. Але Христос, апостол Павло говорить, що знання, яке ти маєш, воно дуже часто надимає людину. Я зустрічав людей, які, маючи якісь питання, які виникають якісь спори або виникають якісь розногласія, і коли ти говориш з людиною, вона настільки може тобі на основі Слова Божого доказати свою правоту, доказати, що вона права, що ти дивишся, що починає дивитись на тебе зверху, тому що вона рахує, що вона настільки правильно все зробила. Але друге, що другу половину цього вірша, першого, що говорить апостол Павло, він говорить, «но знання надміває, а любов назідає». І цей вірш нагадує нам, що в основу наших відношень не повинні кластися якісь знання. Наші позиції відношення один з одним не повинно мати те, що я знаю, я можу доказати, я можу утвердити, я можу підтвердити. А він каже, що повинно мати любов. І оці речі, які деколи для нас не зрозумілі, або речі, які деколи ми не можемо пояснити до кінця на основі Слова Божого, виконуючи свою якусь впевненість, буває, стають перепоною для людей, яких апостол Павло називає немощних. Людей, які, можливо, не так утверджені в Слові Божому, люди, які, можливо, не так утверджені в вірі, люди, які, можливо, ще одною ногою стоять в світі, а одною в церкві. І Христос попереджує, щоб ми були обережні по відношенню до них. Я пам'ятаю випадок в нашій церкві десь більше 20 років назад, а час бистро йде, можливо, вже більше 30 років назад, навіть більше. У нас була в хорі така проблемка, що регента заставляла нас вдівати в хорі рубашки з длинним рукавом, з довгими рукавами. Ну, а якщо така жара, як сьогодні, по прогнозам, до 40 градусів може бути, то приходячи в довгих рукавах, це було якби не зовсім комфортно, було жарко і не зовсім було удобно. І ми, як часто порушували ці правила і приходили в коротких рукавах. І тоді виникали дискусії, на нас говорили, що ви неправильно робите. А коли ми не слухали, то доходило до того, що казали, що ми вас скоро будемо висаджувати, якщо ви будете приходити в коротких рукавах. І багато з братів, які мали цю проблему по відношенню, можливо, непослуху або щось зв'язано з цим, було нормально. Але був один брат, який не зовсім стояв в вірі, або не зовсім був утверджений в своєму поклику, або в своєму служінні. І ви знаєте, коли йому сказали, що якщо ти приходиш з коротким рукавом, то ти можеш не приходити в хор. Ви знаєте, через деякий час він залишив хор, він чуть пізніше залишив церкву, і більше 20 років він знаходився в самому дні цього світу. І питання, короткі рукава чи довгі рукава, можливо, це принципове питання для регента, який хотів би так сказати, щоб так було. І, можливо, він правильно говорив, тому що форма одежі є в хорі, тому що і судити його не можна сказати, що він не прав був. А
Але ми бачимо, що це послужило тим якимсь питанням, яке стало соблазном для того брата. Більше 20 років він знаходився в самому низу цього світу. І слава Богу, що Бог дозволив йому повернутися в церкву. Але коли виникає питання, спасіння чи короткі чи довгі рукава? Коли виникає питання чогось подібного, то стоїть питання, чи стоїть ради цього втрачати брата. Ще пам'ятаю одну сестру, яка готувалася до хрещення, її свідоцтво, вона готувалася до хрещення і була вже підведена, залишалося там декілька днів до хрещення, і вона підстригла волосся. Зробила таку коротку собі прическу, ну, не так можливо, як зараз роблять, тому що це було більше 20 років назад, ну, коротеньку прическу. І ті відповідальні люди, які допускали або які давали добро на хрещення, вони сказали, що за те, що ти так зробила, ми тобі хрещення не дамо, тому що не потрібно було це робити. Вона розвернулась, пішла і пішла в світ. І пройшло багато років, поки вона повернулася в церкву. Абсолютно не говорячи, не пробую сказати, що люди можуть робити все, що хочуть, або відносять. Сьогодні багато, можливо, людей оперує тими місцями писання, які говорять, що познайте істину, істина зробить вас свободними. В Ісусі Христі я маю свободу, Бог поставив мене свобідним, я все маю робити те, що я хочу робити. В церкві є відповідні правила, в церкві є відповідні постанови, і ми, як члени церкви, маємо відносити до цих правильно. Ми повинні слухатись. Але дуже часто поза церквою, коли ми пересікаємося з людьми, деякі речі для нас стають неможливими. Деякі речі стають для нас неприємними, тому що ми маємо свої поняття відносно того чи іншого. І тут тільки питання, як ми до цього відносимося. Дивіться, 5 розділ, 13 вірш, він говорить про цю свободу. І апостол Павло, який писав це пісня, 5 розділ, 13 вірш до Галатів: «К свободі призвані ви, браття, тільки би свобода ваша не була поводом к угождению плоті». І важливо, що він говорить в кінці: «Но любов'ю служите друг другу». І те ж саме говорив апостол Павло 1 Коринфянам 8 розділ 1 вірш. Він говорить, що назідає або з'єднує тільки любов. Наші знання, вони не можуть об'єднати людей. Наші позиції, вони частіше всього можуть стати якимсь цим признаком нашого якогось розділення або нашого конфлікту. Але тільки любов, вона може з'єднувати. Апостол Павло до Галатів каже, що любов'ю служите друг другу. І в кінці цього восьмого розділу апостол Павло говорить ще одну таку важливу позицію. Ми нагадуємо, що він абсолютно спокійно до цього відносився. І дивіться, що він говорить у 13-му вірші цього розділу 8-го. «І потому, якщо піща соблазняє брата моєго, не буду їсть м'яса вовек, щоб не соблазнять брата моєго». Дуже смілива заява. Я не знаю, ви знаєте, хто б з нас, попавши в якусь ситуацію, або в якесь місце, де не їдять м'яса, або не приймають, або рахують, що це гріх, або в тій же Фінляндії, де ти можеш жити, сказати, що кава – це гріх, і ти б сказав би, ради брата, ради, щоб не було соблазна, я готовий не їсти це м'ясо, або не пити не сьогодні, не через рік, вовек. Забороняю собі їсти його. І, ви знаєте, це смілива заява. Але апостол Павло каже, не ради себе, не ради мого знання, не ради моїх яких позицій, а ради брата, якого це може соблазнити. Перебуваючи в Індії, перший раз, коли ми поїхали з Берендом в Індію, я набрав там, ну, десь 2 неділі ми були, знаючи, що це жарка країна, брати звідси сказали, що біля 40 градусів,
дуже жарко, дуже тяжко переносити. Ну, що береш в жарку країну? Ясно, теніски береш такі, ну, там, якщо не в служіннях, то можна шорти вдіти. Ну, тапочки, ну, такі легку одежу, тому що 40 градусів жари. Ну, ви розумієте, що це дуже жарко. І приїхавши на місце місцевого того брата, який з нами там працює, єпископ, питання було, ну, от завтра служіння, що потрібно вдягти? І він сказав, рубашки з довгим рукавом, шорти забудь, джинси забудь, тапочки забудь, все повинно бути так, як, ну, майже не до останньої пуговиці, а під шию точно. Ви знаєте, 70% моєї одежі лежало в чемодані, я їх не витягував ні разу. Тому що я розумів, або мені дали зрозуміти, що якщо ти будеш вдягати це, ніхто тебе слухати не буде. В першу чергу вони будуть дивитися, в чому ти одягнений, або як ти їх прийшов. І ще одна історія, або така свідоцтво, що, пам'ятаєте, більше 20 років назад, на початку 90-х років, Артур Хібер до нас приїжджав. Я думаю, хто старші, брати і сестри, вони пам'ятають. І дуже було це нове для нас, англійці приїжджають, тільки відкрився цей занавіс для проповіді Слова Божого. І, ну, на цих людей дивилися так, знаєте, нові люди з нової країни, нові християни, і ми дивилися за ними, за кожним їхнім кроком. І було дуже дивно дивитись, коли вони сідали там на сцені, тут була сцена у нас, де хор, нога за ногу закладував, знаєте, так не просто, а ще так широко, Біблію ожив десь туди під стула, і починали щось нам говорити. І що цікаво, що те, що вони проповідували, або те, що вони вчили, воно майже не виникало проблем. Більшість того, що вони говорили, було позитивне, воно підходило, воно було. Але деякі речі вони з нами розходилися. Відносно там хлопання, відносно танців, відносно там якихось ще деяких речей, відносно цих сімейних принципів, вони були інші. І Володимир Іванович, який тоді був пастирем, він дуже багато, ці брати зупинялись у нього, і він ночами, днями розмовляв з цими братами і говорив про те, що це неправильно, це не повинно, це не говоріть, це не вносьте. Але вони, ну, англійці, ну, такі вперті люди. Цей Артур приходив зі своїми братами і знову те саме продовжував говорити. За цього виникало багато таких конфліктів. Виникало навіть питання, чи стоїть запрошувати цих братів, чи стоїть їх слухати. Але вони знову приїжджали і знову ті ж самі питання виникали. Навіть дійшло до такого комічного, коли Артур 2 чи 3 години проводив конференцію, розказував, один з братів-пастирів вийшов після нього і каже, брати, все, що ви слухали від цього брата, не приймайте, це все неправильно. Він сидить на сцені і переводчик йому перекладає. Тобто він був настільки схвильований, настільки розгніваний, як це так? Я 3 години говорив, після мене стоїть, каже, нічого, не слухайте те, що він говорив. І пройшло багато років, помер Володимир Іванович, пройшло десь знову ж біля 25 років з того часу, як вони почали перші рази приїхали. І декілька місяців назад цей Артур приїхав знову в Україну. Вже він такий був пожилий чоловік, 77 чи 78 років, вже сивий, вже так трошки згорблений. І сидячи з ним в одному з закладів за сніданком, знаєте, він почав говорити, що для мене було дуже таким здивуванням або і таким радісним здивуванням. Він сказав, що я дуже поважав Володимира Івановича за його віру, за його стійкість, за те, що він переніс, за як він служив. І я дуже жалію, що в той час я приносив оці конфлікти або ці суперечки, які я пробував втиснути в своє бачення. І він каже, я дуже жалію про те, що я так робив. Якби можна було повернути той час, я б ніколи не піднімав більше цих питань. Дивіться, пройшло багато років, і чоловік сприйняв, що набагато важливіше було сказати Слово Боже, або набагато важливіше зробити акцент на тих питаннях, які назідають або які з'єднують, а не на тих, які роз'єднані. Можливо, він мав на той час багато аргументів для того, щоб сказати, що я правий. Можливо, на той час він мав багато місць писань, які, можливо, підтверджували його правоту. Але результатом було
не з'єднання, а роз'єднання на основі тих принципів, які він ставив. Тому, дорогі друзі, перебуваючи в цьому світі, перебуваючи в церкві, перебуваючи в служіннях, дуже важливо не говорити «я знаю», «я впевнений», «я можу доказати», «я можу показати», «я можу прочитати», «я можу Біблію тобі показати» і бити кулаком по столі і казати «я все рівно правий». Важливо відійти від цього принципу, а важливо поставити перше, що говорить апостол Павло, те, що не знання вони об'єднують, а любов. І він каже, що служіть любов'ю друг другу. Дуже часто можуть виникнути різні питання. Це не ті такі, як я сказав, вже питання, на які Біблія дає чіткі відповіді, але ми знаємо, що дуже багато цих питань, які ми не можемо на основі Слова Божого сказати, що це так або ні. Але є різні люди. Для когось це нормально, для когось це гріх, для когось це несприйняття, для когось це соблазн. І дуже будемо обережними, як Христос сказав, що наблюдайте за собою, щоб ми не стали тим соблазном, через який, можливо, люди відійдуть від Ісуса Христа. Хай Бог благословить всіх нас. Амінь.